часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї середи, 6 березня. П'ятеро людей загинули через російський удар по Одесі. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у коментарі «Українській правді». Ворог вдарив по портовій інфраструктурі. У момент атаки в Одесі перебували президент України та прем'єр-міністр Греції. Про те, що бачили атаку на власні очі, повідомили на спільній прес-конференції. За даними Суспільного, в момент удару президент України та чільник уряду Греції перебували у порту. Водночас грецьке видання «Фототема» повідомляє, вибух пролунав приблизно у 150 метрах від консульства Греції. Москаряковсом не такі чули. Ми бачили сьогодні. Це відповідний удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Президент Зеленський і його штаб показував і пояснював нам значення порту, що робиться, щоб посилити морський український шлях, та яку шкоду порт зазнав від атак. В самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми навіть не встигли піти в якесь захищене місце. Це дуже вражаючий досвід. Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх і немає людей, які стоять поза нею. Під час візиту до Одеси президент та прем'єр Греції вшанували пам'ять вбитих Росією 2 березня. Тоді ворожий дрон поцілив у багатоповерхівку. Високопосадовці поклали квіти на місці трагедії та висловили співчуття рідним та близьким загиблих. Аби таких днів було менше, Україні треба більше ППО, наголосив Володимир Зеленський європейцям. Водночас вночі Росія вкотре атакувала Україну шахедами. Від ворожого обстрілу постраждали Суми, Одеса та Харківщина. Протиповітряна оборона збила 38 ворожих дронів. Знищували їх у 8 областях. Росіяни навмисне запускають шахеди у житлові квартали, ускладнюючи цим завдання для захисників нашого неба. Один безпілотник окупанти скерували на лікарню у Сумах, де на той момент перебували 400 людей, повідомили в обласній адміністрації. Минулося без жертв. Утім, є чимало руйнувань житлових будинків. Про наслідки ворожої атаки Лідія Середюк далі. Вирва посеред двору у житловому кварталі, розкидані дитячі іграшки і вибиті вікна. Цієї ночі Суми здригалися від російського обстрілу. Близько першої ворожі шахеди атакували 3 об'єкти у місті. По житловим кварталам 3 влучання безпілотників типу шахед, 2 влучання безпосередньо близько поверхівок, двори. Одне з них – це вибух відбувся на вулиці, врятувало дерево, але вибухова хвиля пішла в балкон 3-го поверху, здійнялась пожежа. Один шахет збили на підльоті до міста, ще 3 зайшли у межі Суми. Російські терористи скерували свою зброю, аби були жертви серед цивільних. На щастя, загиблих немає. Один шахет був націлений на лікарню міську і районну, де знаходилось близько 400 хворих, в тому числі 50, які були в обмеженні в Русі. Всі ці допомогу була надана відповідними службами. Сьогодні відбувається ліквідація наслідків. А руйнувань після атаки чимало. За даними місцевої влади, ударною хвилею повибивало вікна в 13 багатоповерхівках. Жителі розповідають, що подекуди повиривало батареї, віконні рами та попадали люстри. Вирвало 2 батареї. От, потолок посипався в спальні, в кухні теж посипався потолок. На веранді розбиті всі окна. Ой, просто ужас.
А ось світлина з вибитою шибкою в ясельній групі дитячого садка. Понівечені автівки припарковані біля житлових будинків. Таку картину сум'яни побачили вже вранці. А вночі рятувальникам довелося добряче попрацювати. У багатоповерхівці виникла пожежа. Горіли одразу 3 квартири. Схопивши найнеобхідніше, мешканці вибігали на вулицю. Можна буде підійти, випити гарячий напої, звідти. Ой, дякуємо велике. Я говорю, Господи, спасибо, що хоч такі люди є, що рятують. Ще вночі у місті розгорнули декілька штабів для допомоги постраждалим. До медиків звернулися 7 людей. Серед поранених 10-річний хлопець. Проснулася від сильного взриву. Я подумала, що взорвали весь хімарадок. Така була сила взрива. Я быстренько вскочила к окнам, потому что посыпались везде стекла. Подбежала к окну, окно целое, увидела большое пламя дома. Горело все, но ночью плохо, один огонь. Я сильно порезала ноги. Сьогодні ж у пошкоджених будинках почали лагодити балкони, під'їзди та затуляти вибиті вікна плівкою. Уговтуються від пережитого і мешканці Одеси. Місто також потрапило під дронову атаку. Сили ППО знищили 18 шахедів. Вибуховою хвилою у житлових будинках повибивало вікна. Пошкоджень також зазнав рекреаційний об'єкт і газогін. Постраждалих немає. Гучно було цієї ночі і на Харківщині. За даними обласної адміністрації, окупанти обстріляли Чугуївський район 7 безпілотниками. Частину з них вдалося збити. Але є влучання у заклад освіти. Місцеві ЗМІ публікують світлини знищених будівель та величезних вирв, які утворилися через удари московицьких терористів. 6 дронів збили у межах Хмельниччини. Пошкоджений об'єкт інфраструктури. Знеструмлені декілька населених пунктів. Загалом після півночі росіяни запустили 42 шахеди. 38 із них знищили сили ППО. Окрім цього, мирних мешканців Донеччини ворог обстрілював ракетами С-300. Лідія Середюк, 5 канал. Лише за 2 дні українці зібрали майже 300 мільйонів гривень на 35 морських дронів для СБУ. Служба безпеки показала тестування першого дрона Sea Baby, який виготовили завдяки донатам. Перший зразок партії оновлених дронів назвали «Авдіївка». Спочатку він пройде випробування, а згодом рушить завдавати втрат ворогу. Нова вдосконалена версія Sea Baby здатна доправити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. СБУ задумували цей дрон як універсальну платформу, на якій розміщуватиметься різне озброєння. Саме завдяки морським дронам СБУ атакувала Керченський міст і уразила загалом 11 російських військових кораблів. Вибухи лунали у Курській області Росії. Безпілотники двічі атакували Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат. Спалахнув резервуар із паливом. Пожежники намагалися загасити вогонь. Масованого нальоту безпілотників зазнала також і Воронезька область. Цілями дронів могли бути військове литовище «Балтимор» та нафтобаза. А ще у російській Тиві вибухнула Шагонарська теплоцентраль. Пожежа спалахнула на території котельні. Кілька годин її намагалися загасити. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Причини інциденту не повідомляють. Відомо про щонайменше 20 постраждалих. Кілька московитів опинилися під завалами. Від вибуху ТЕЦ повністю вийшла із ладу. Об'єкт забезпечував теплом місто Шагонар. Тепер його 16 тисяч мешканців лишилися без обігріву. Водночас синоптики не віщують нічого доброго. Тепліше за 10 градусів морозу не буде. Такого ще не було. У лютому армія РФ зазнала найбільших втрат від початку повномасштабної війни. Про це повідомляють у британській розвідці. У середньому окупанти втрачають близько 1000 своїх солдатів щодня.
Такі ж цифри подають і в Генштабі. Ба більше, інколи кількість поранених та загиблих перевалює за 1000. Аналітики кажуть, такі втрати пов'язані з тим, що Росія розгорнула наступ ледь не по всій лінії фронту. Попри величезні втрати, нині супротивник наступає переважно піхотою, а техніку береже. Може, і не даремно, бо у Раді пропонують фінансову винагороду за її ліквідацію. Деталі у сюжеті. Наведені! Постріл! Чотенько. Після цього чіткого влучання по цілі мінометників 47-ї бригади, напевно, чимало російських солдатів назавжди вибули зі строю. А так добивають супротивника залізні птахи армійської авіації. У середньому 983. Цифра вражає. Саме стільки окупантів щодня поранені або ліквідовані нашими силами оборони. Інколи кількість перевалює і за 1000. На Авдіївському напрямку ми нищимо окупантів. Вони просуваються постійно, хочуть, але в них нічого не вдається. Питання не в одній Авдіївці. На фронті біля 1500 кілометрів на сході і півдні нашої країни. Якщо ми з вами обговорювали ці напрями, а можна перерахувати з Куп'янська, Ліманська, Бахмута, Авдіївки, ну і перераховувати, то ви подивитися на мапу і видно, що фактично протягом всього цього фронту. І наступають росіяни переважно піхотою. Техніку бережуть, бо відновлювати свій метал встигають не завжди, кажуть експерти, а людей їм не шкода. Для путінського терористичного геноцидного режиму це абсолютно ніякої ролі не відіграє. Скільки там втрачено людей, скільки загинуло в цих м'ясних штурмах і все таке інше. Це режим деспотичний, терористичний. Мета в нього одна – заволодіти всім тим, що поряд. І смерть їх не лякає, тим паче, що резерві у ворога – тьма. Єдине, де ми можемо спостерігати, я б сказав, початки певного громадського спротиву, непокори, мобілізації – це невеликі національні автономії, такі як Чуваші, такі як Дагестан, там дійсно йде певний суспільний супротив, тому зараз росіяни роблять ставку з мобілізації кримінальних елементів, проблемних елементів з депресивних районів, а також робиться велика ставка на рекрутинг за межами Російської Федерації. Окупанти розгорнули свої рекрутингові центри від Центральної Африки до Непалу. Найманці з тих країв нині воюють чи не у кожному підрозділі Росармії. Російська Федерація щомісяця може добирати, скажімо, близько 1000 осіб, не менше там 1000 осіб. І це означає, що вони можуть поповнювати той ресурс, який вони зараз втрачають. Більш-менш можуть поповнити той ресурс. Але так, дійсно, Російська Федерація, вона по всім ознакам того, що як вони вкладаються в оборонно-промисловий комплекс, як вони намагаються готувати особовий склад, як вони намагаються поступово набирати цей особовий склад, мобілізовувати, вказують на те, що і політичні, в принципі, їхні заяви, вказують на те, що вони готуються до такої дотривалої війни. І вони будуть намагатися воювати на виснаження. Навіть якщо росіяни і запланували воювати на виснаження, то показувати свої бойові вміння зможуть недовго. Ліквідованими будуть і самі солдати, і їхня техніка. І за знищення металу ерефії у Верховній Раді України пропонують платити військовим премії. Найбільшу винагороду пропонують призначити за ліквідацію чи захоплення російського літака або корабля. 500 000 – 300 000 гривень за гелікоптер, по 370 тисяч за танк, САУ, РСЗВ та засоби РЕП. Винагороду пропонують розподіляти між усіма, хто брав участь у виявленні, знищенні чи захопленні техніки. Зокрема, мінімальний внесок отримає і командир. Подібна практика вже була у Збройних силах. Зазвичай ці гроші спрямовувалися на забезпечення поточних потреб чи певних історія пов'язана з посиленням військово-технічного забезпечення тих підрозділів, від складу якого вдавалося знищити ворожу техніку. Чудова ініціатива, як швидко вона буде реалізована і який механізм контролю за цими процесами буде створено, поки що важко прогнозувати, бо лише сьогодні ми почули цю ініціативу. Ну а те, що мотиваційний чинник має бути, і він має бути максимально ефективним та справедливим. Щоб мотиваційні виплати були ефективними, війську насамперед потрібні вмотивовані бійці, кажуть експерти. Бо якщо людина не налаштована воювати, то і мільйон доларів не допоможе. Якщо
він розуміє, що за підбиття цього танку він з вірогідністю 100% сам загине, ну, навряд чи це йому якось може спонукати заробити ті гроші. Це перше. Друге, все-таки треба розуміти і розділяти підбита техніка в бою, в результаті дій БПЛА, в результаті ну, дуже багатьох аспектів, адже з одного боку, тобто це там робота артилерії, з іншого боку підбити танк якомусь там в бою, в посадці, коли цим займаються безпосередньо піхотинці, ну, це друге, це абсолютно інший ризик. Законопроєкт про мотивацію військових нині зареєстрували у Верховній Раді. Далі слово за народними обранцями. Тим часом сили оборони списали з лав ворожого війська вже понад 420 тисяч окупантів. Марта Шикула, П'ятий канал. Перш ніж розглядати будь-які пропозиції з урегулювання війни, має бути відновлена територіальна цілісність України. На цьому наголосив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов на тлі чергової хвилі розмов про так званий початок переговорів. І зауважив, що українська формула миру є документом практичних реалізацій, а не загальних заяв. Якщо хтось досі цього не зрозумів, варто позбутись ілюзій про українську поступливість у цьому питанні і зрозуміти рівень нашої твердості. Російським воєнним злочинцям ніхто і ніколи не вибачить смерть невинних українських дітей. Поки не буде справедливого суду і покарання, ніяких контактів з нинішніми кремлівськими покидьками бути не може. Україна готова погодитися на обмеження у торгівлі з Євросоюзом. Натомість ЄС повинен припинити експортувати агропродукцію з Росії. Про це у коментарі Financial Times заявив торговий представник України Тарас Качка. За його словами, Київ погоджується на пропозицію Брюсселя обмежити імпорт м'яса, яєць, птиці і цукру до ЄС. Євросоюз також хоче дозволити деяким країнам закрити ринки для українського збіжжя за винятком транзиту. Тарас Качка додав, ці кроки необхідні для перехідного періоду і врегулювання кризи. Але наголосив, проблему для польських фермерів створює не Україна, а Росія. Тому очікує, що країни ЄС заборонять імпорт російської агропродукції. Єврокомісія також готує поступки для європейських фермерів. Зокрема, цього року для аграріїв скасують штрафні санкції за недотримання екологічних або кліматичних стандартів. Фермерам також послаблять вимоги щодо обробки землі. Пропозиції Єврокомісія презентує вже наступного тижня. Ну, а тим часом у Варшаві фермери побилися з поліцією. Спочатку влаштували безлад біля офісу прем'єра, підпалили шини, а також труну – символ того, в якій ситуації нині сільське господарство. Фермери обурені так званим «зеленим курсом ЄС». З собою протестувальники також принесли антиукраїнські гасла, бо нібито існує неконтрольований імпорт агропродукції з України. Хоча жодних доказів, які б це підтверджували, ані фермери, ані польський уряд за 3 місяці протестів так і не надали. На тракторах фермерів до столиці не пустили, в'їзди до Варшави перекрили. Після протестів біля офісу прем'єра рушили до Сейму. Вимагали, щоб до них вийшов спікер Шимон Головня. Німеччина та Латвія закуплять для України 800 тисяч снарядів спільно з Чехією. За словами речника уряду Німеччини, Берлін внесе тризначну мільйонну суму. Проте точної цифри не назвав. Чехія знайшла поза межами ЄС 800 тисяч боєприпасів для Києва. Більшість – це артилерійські снаряди, вкрай необхідні ЗСУ. Прага готова бути посередником у постачанні снарядів, бо до ініціативи вже долучилися 15 держав. Окрім Німеччини і Латвії, це також Франція та Бельгія. Остання готова виділити 200 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів. Вишкіл НАТО завжди свято, а для Швеції ще свято подвійне, кажуть шведські військові. Вже за лічені дні вони офіційно стануть членами Північно-Атлантичного альянсу. І це може статися якраз під час навчань «Північна відповідь». Це масштабні навчання у скандинавських державах, де вчаться спільній обороні від потенційного агресора. І в екстремальних холодних умовах Фінляндія вперше бере участь у них як повноправний член НАТО. Також країни Альянсу беруть участь у навчаннях «Стійкий захисник 2024». Вони тривають від січня і завершаться аж у травні. Відпрацьовують спільний захист НАТО від нападу Росії. Про перебіг вишколів розповість Нонна Стефанова.
Фінляндія і Швеція вперше беруть участь у навчаннях НАТО як повноправні члени Альянсу. Чи майже повноправні, коли йдеться про Швецію? Для фінських та шведських воїнів це справжнє свято, адже шлях до Альянсу у них був тривалий, особливо у Швеції, чию ратифікацію понад рік блокувала Угорщина. Врешті всі перепони зняті і до офіційного вступу лічені дні. Ми дуже готувалися до цього і чекаємо повноцінного членства в НАТО. Святкуватимемо цю подію, якщо вона відбудеться під час навчань. І святкуватимемо продовженням вишколу. Це найкраще для такої події – вступу до Північноатлантичного альянсу. Фінляндія та НАТО були партнерами протягом кількох десятиліть. Наші війська брали участь у різних операціях Альянсу в Афганістані, на Балканах, тісно співпрацювали з НАТО, але не були членами. Тепер членство – це новий етап. Нам ще багато чого треба навчитись. Але я б сказав, що ми досить добре підготовлені. І такі навчання роблять нас ліпшими союзниками. Вишкіл має назву «Північна відповідь». Участь у ньому беруть майже 20 тисяч військових. Навчання триватимуть 10 днів на півночі Фінляндії, Норвегії та Швеції за участю 13 країн. Фінські леопарди в снігу раді показати власну майстерність і міць. І Швеція, і Фінляндія вирішили долучитися до НАТО після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. Одна з головних цілей навчань – спільний захист скандинавського регіону. Адже потенційний ворог – Росія – близько. Фінляндія ще пам'ятає свою криваву війну з Росією у 1939-40 роках і має з країною-агресоркою понад 1300 кілометрів спільного кордону. Дуже приємно відчувати, що ти не один. І якщо щось трапиться, є інші країни, які можуть підтримати тебе у боротьбі. Я вважаю, що вступ до НАТО – це добре. Ситуація в Європі зараз украй небезпечна, зважаючи на вторгнення Росії в Україну. Тому ми відчуваємо себе в безпеці, коли Швеція вступає до НАТО. Ми маємо підтримку від усіх інших членів Альянсу. Раптом щось трапиться. Ми також можемо надати підтримку тим країнам, які є вразливими. Навчання НАТО «Північна відповідь» є частиною більш масштабного вишколу Альянсу «Стійкий захисник 2024». Це найбільші навчання союзників від часів Холодної війни. І їхній сценарій передбачає напад Росії на одну з країн НАТО та реагування на цей виклик. Розпочалися вони у січні, а триватимуть аж до травня. У вишколі беруть участь 90 тисяч військових із різних країн світу, 20 тисяч із Великої Британії, 15 тисяч із Польщі. В польському селищі Коженєво проходить частина березневого вишколу цих навчань. Подивитися на них приїхали і президенти Польщі та Литви. Це наші спільні навчання, що змінюють безпеку всього східного флангу НАТО. Не лише у Польщі, але й в країнах Балтії. Це напрямок цих навчань. Польща готова виконати свої зобов'язання, передбачені 5-ю статтею Північноатлантичного договору, тобто колективної оборони. Міністри оборони Польщі та Швеції підписують важливу угоду. Польща купує у шведської компанії Saab протитанкові гранатомети, які добре показали себе на війні з Росією в Україні. Вартість угоди – понад 1,5 мільярда доларів. Це сума за кілька тисяч гранатометів і кілька сотень тисяч боєприпасів до них. Включене сюди і навчання, інфраструктура і обслуговування. Збройні сили Польщі стануть багатшими на прекрасне потужне озброєння – протитанкові гранатомети шведського виробництва. На купівлю ми виділяємо близько 6,5 мільярдів злотих. Це один з найважливіших контрактів на обладнання, яке випробували на полі бою в Україні. Навчання «Стійкий захисник» відбуваються на суші, у повітрі і на морі. Майже половина із 90 тисяч військових беруть участь у сухопутному вишколі. Решта – морські і повітряні сили. Майже півсотні кораблів, 80 винищувачів та понад 1000 одиниць важкої техніки. Участь у цих навчаннях беруть усі члени НАТО. 31 країна, плюс кандидатка Швеція. І не лише шведи готуються до масштабних святкувань. У мене є пляшка шампанського, яку ми відкоркуємо, коли Швеція офіційно вступить до НАТО. Сподіваюся, це станеться під час навчань. Але так чи інакше, ми знаємо, що це відбудеться. І знаємо, що зможемо діяти разом без перешкод у майбутньому.
За попередніми даними, офіційний вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу запланований на понеділок 11 березня. Утім, це не єдине свято наступного тижня. 25-ту річницю вступу до НАТО відзначатиме Польща. Президент та прем'єр-міністр Польщі планують із цієї нагоди візит до Вашингтона, де, зокрема, обговорять ситуацію в Україні. Нонна Стефанова, «5 канал». Трамп проти Байдена тепер уже остаточно. Нікі Гейлі офіційно вийшла із президентських перегонів. Напередодні у Сполучених Штатах відбувся супервівторок. Понад півтора десятка штатів віддали свої голоси на президентських праймеріз та кокусах. Внутрішні вибори відбулися у лавах обох партій. Результати були передбачуваними. Дональд Трамп та Джо Байден на камені розбили своїх конкурентів. Але вівторок не став легкою прогулянкою навіть для цих важковаговиків. Де прорахувалися головні кандидати та чого чекати далі, Антон Кучеренко продовжить. Відголосували, але видихати зарано. Головна репетиція виборів у США добігла кінця. І поки комісії рахують голоси, Дональд Трамп смакує звитягу. Екс-президент США не залишив серйозних шансів Нікі Гейлі, а результати супервівторка назвав великим днем для всієї Америки. Дуже вам дякую. Назва супервівторок не просто так. Це великий день. І вони кажуть мені, що такого ще ніколи не було. Ніколи не було нічого настільки переконливого. Це була дивовижна ніч та дивовижний день. Це був неймовірний період в історії нашої країни. Іноді було сумно, але водночас і надихало. Ми збираємося зробити те, що насправді ніхто не зміг зробити протягом тривалого часу. Перевага Трампа над конкуренткою була очевидна. Соціологія вже давненько на боці екс-президента. Але масштаби підтримки найкраще відчуваються на дільницях. Я не здивована. Це країна Трампа. Ми знаємо, що мали 4 роки тому. І знаємо, що втратили зараз. Ми відчуваємо, що його повернення буде найкращим вирішенням усіх проблем. Я голосував за президента Трампа. Я зробив це тому, що його минулий термін був чудовим. Економіка добре трималася, ми контролювали імміграцію. Трамп почав навіть порушувати деякі делікатні питання, зокрема щодо вашингтонської бюрократії, яку справді варто сколихнути. Але трохи трампівської крові Гейлі таки скуштувала. Екс-президент марив тотальною перемогою. Здобути першість розраховував у всіх штатах супервівторка. Однак виборці Вермонта на це відповіли рішучим «ні». Штат у Новій Англії пішов у скарбничку Нікі Гейлі. Трохи більше року тому я розпочала свою президентську кампанію. Тоді я сказала, що вона ґрунтується на любові до нашої країни. Лише минулого тижня моя мати, іммігрантка в першому поколінні, проголосувала за свою доньку на виборах президента. Таке можливо лише в Америці. Я сповнена вдячності за підтримку, яку ми отримали з усіх куточків нашої великої країни. Але настав час припинити кампанію. Хоч я більше не буду кандидаткою у президенти, я не припиню використовувати свій голос у боротьбі за речі, в які вірю. Я голосував за Нікі Гейлі, оскільки вважаю, що нам потрібно змінити напрям. Нашій країні бракує єдності. Мене не так виховували, мене вчили піклуватися один про одного, незалежно від того, яке у вас походження. І тому я проголосував за Нікі. Байден проти Трампа. Доля боротьби за Білий Дім вже майже вирішена. У цьому певні як політичні оглядачі, так і частина виборців. До реваншу суперники підійдуть не без поразок. Джо Байден переміг у всіх штатах супервівторка, але неочікувано програв у американському Самоа, віддалені території в Тихому океані. Байден versus Trump, the rematch. Реванш між Байденом і Трампом тепер майже гарантований. Але жоден не пройшов донині дистанцію безкровно. Президент Байден програв в американському Самоа, а Нікі Гейлі здобула свою другу перемогу над Дональдом Трампом у Вермонті. Тепер навіть зі всім багажем звитяг та великою кількістю делегатів, ані Байден, ані Трамп поки не можуть називати себе кандидатами від своїх партій. Радше це станеться незабаром, але слід залучити підтримку інших штатів. Супервівторок вже в минулому, але президентська гонка триває. До виборів лишилося близько 9 місяців. Головні кандидати добре відомі. Між Трампом та Байденом соціологія дає більше шансів екс-президенту. Що важливо, Трамп лідерує у більшості невизначених штатів. Їхні результати зазвичай і визначають долю президентських виборів. Антон Кучеренко, 5 канал.
Продовжуємо відстежувати події цієї середи. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у випуску «Час новин підсумкою» 21-й. Ну а перед тим ще встигнемо поспілкуватися із гостями марафону «Незламна країна» вже зовсім скоро.